В Україні триває реалізація програми ментального здоров'я «Ти як?», запроваджена за ініціативи першої леді Олени Зеленської. В рамках програми на Миколаївщині провели анкетування, результати якого показали, серед 52 громад регіону мешканці мінімум 10 потребують ментальної підтримки. Здебільшого це населені пункти, які були деокуповані або досі перебувають під обстрілами. Всі потерпають від цієї страшної війни, коли на нас напали російські агресори та зробили наше життя таким, що ця програма є необхідна. Ми зайняли в державі з цього питання, з розвитку цієї програми, впевнене місце серед передових областей двох-трьох і дуже плідно співпрацюємо. В рамках програми у Миколаївській області близько 1000 медичних працівників пройшли навчання MHGAP. Таким чином, лікарі первинної ланки залучатимуться до надання послуг пацієнтам із психічними розладами. На теперішній час проходить контрактування лікарень на пакет супровід і підтримка взрослих та дітей з психологічними розладами. І на теперішній час у нас законтрактовано 25 ЦПМСД, тобто первичної медичної медицини закладів з 35 і дві багатопрофільні лікарні, така як Березнігувацька і Врадівська лікарня. Увага до ментального здоров'я громадян є чи не найважливішим завданням сьогодні, відзначає регіональна координаторка програми Руслана Омелянчук. Є аптечки і техніки самодопомоги. Є багато різних способів самому собі допомогти. Сімейні лікарі, вони, звісно, приймають пацієнтів, надають консультацію. Курси MHGAP – це неможливо стати психологом, коли пройшовши ці курси. Але там є чіткий алгоритм дій, і людина, коли звертається до лікаря, лікар знає, що робити з пацієнтом і куди його скерувати – до психолога чи до психіатра. До цієї ініціативи залучаються і громадські організації, які можуть надавати психологічну підтримку. А тому варто пам'ятати, що ментальна допомога – це не соромно, а надзвичайно актуально. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.